Той бардак, який зробили на протязі останніх 2 років на центральному ринку, не підлягає ніякій критиці, не витримує ніякої критики. Це повністю заволодіння цим ринком з бандитськими кришуваннями. А я це відповідально заявляю, що і ринок в тому числі кришують Степан Кирилович вместе смотрящими. І я готов за ці слова відповідати. Тому, шановні друзі, я що вам хочу сказати? І виборці, і підприємці, і батьки шкіл, на які наїжджають. Поки ми не перейдемо до радикальних мір боротьби з цією злочинною владою, нічого в нашому місті не покращиться. Спасибі.